Без маршу, салюту та політичної символіки в обласній державній адміністрації визначилися з тим, як відзначатимуть 9 травня в Кіровограді. Попри неспокійну ситуацію в країні, від вшанування пам'яті загиблих воїнів вирішили не відмовлятися. Втім, деякі обмеження таки є. Замість традиційного маршу буде громадська хода. Розпочнеться вона о 9:30 від площі Героїв Майдану. Ветеранів, які не зможуть самотужки дійти до фортечних валів, відвезуть автобусами. Там відбудеться покладання квітів до меморіалу загиблим солдатам. Учасників ходи просять використовувати виключно національну символіку, утриматися від будь-якої політичної гасел та георгіївських стрічок. Аби уникнути провокацій, представники різних політичних партій та громадських організацій згодилися із таким планом і підписали резолюцію. Ми дітей не будемо використовувати в живих коридорах, тобто ну, не будемо зобов'язувати, а вони можуть з батьками прийти і вшанувати пам'ять полеглих. Прохання утриматися від розміщення тої чи іншої символіки на деревах, на пам'ятних знаках і тому подібне. Будь ласка, те ж саме і ну, по всьому меморіальному комплексу.